прошу вас відповісти. Чи є ваше бажання вступити у шлюб вільним, завітним та чистосердечним? Прошу вас, Олеже. Так. Прошу вас, Ольго. Так. Зустріли долю на полі бою. У Хмельницькому побралися військовослужбовці – хмельничанка Ольга та маріуполець Олег, які з 2014 року боронять Україну від ворога. Під час виконання військового обов'язку ми захищали місто Горлівка. Ну, там і познайомились, почали зустрічатися. Пропозицію чоловік робив двічі. На Новий рік я запропонував одружитись. Ми вирішили трохи пізніше. Ну, і почалась війна, яка сплутала план. Від початку повномасштабного вторгнення Олег Анісімов обороняв Маріуполь, Азовсталь, потрапив у полон і після обміну 21 вересня вдруге освідчився Ользі. На ранок він зателефонував мені, просто запитав, ти вийдеш за мене заміж? Я сказала, так. Увесь час у полоні український захисник розповів, думав про кохану, яка на той момент продовжувала захищати батьківщину. Вона ж, каже, не знаходила собі місця від чекання. Важко було пережити чекання, кожен день чекання, це як каторга. Молодята кажуть, вони однакові в усьому. Про новостворену родину військова волонтерка Олена Ярошенко говорить так. От їх імена – це, можна сказати, імена князів, да? Бо Олег і Ольга. І от мені здається, вона Ольга така, вона вогонь, вона пробивна, вона йде вперед. Ось такі дівчата і складають найкраще, що є жіночого в нашій армії. І от такі пройдуть парадом перемоги. І ми будемо пишатися і розказувати нашим дітям, що ми знали таких дівчат і що вони є в нашій Україні. Другий за виховання і третій за сьогоднішнє благословіння. Дякую захисникам, дякую своїм дітям. Я дякую всім тим, хто стоїть на захисті нашої України. І бажаю їм, якщо небо, то синього-синього. Якщо щастя, то тільки щасливого. Якщо життя, то тільки прекрасного. А кохання – кохання настояще. Після весільної церемонії молодята Ольга та Олег Анісімови прийшли на Майдан Незалежності, де поклали квіти до стели пам'яті героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.